Попри холодний вітер, він уже другий день на сухому голодуванні у наметі перед Білим будинком. Депутат міськради Андріан Волгін, котрий пройшов Іловайськ та полон терористів, влаштував особисту міні-революцію, щоб повернути спорткомплекс «Олімп» у комунальну власність. Вимагає, аби на базі закладу, де колись виховувалися покоління чемпіонів, створили дитячо-юнацьку спортивну школу. Програма мінімум про те, що даний об'єкт використовувався за своїм призначенням. Тому що ми всі розуміємо, що зранку відкриваються спорткомплекс, студенти провели пари і закривається. Хтось ввечері може прийти за кошти пограти в футбол або баскетбол. Це не є функціонування даного об'єкта. Моя задача про те, щоб там вернулися всі секції спорту, які були. Треба вертати, тому що хватить, щоб діти займалися в підвалі. Вони мають займатися в тому спорткомплексі, де вже, як сказати, продихане чемпіонство. Нині спорткомплекс у використанні Прикарпатського університету. Частина будівлі у приватних руках. Представники вузу кажуть, заклад їм потрібен, адже мають щільний розклад занять студентів. Тим не менш, не проти спільно з владою фінансувати ремонт приміщення. А от щодо передачі у комунальну власність не все так просто. Якщо виникнуть якісь такі крайнощі і це буде вирішуватися, тоді, відповідно, керівництво вищого навчального закладу спільно з Міністерством освіти і науки, яке є власником цих приміщень, очевидно, будуть вести якісь перемовини і йти на якісь домовленості. Тим часом міський голова вирішив створити комісію з даного питання та планує вести переговори щодо викупу «Олімпу». Включити і фонд комунального майна, і земельників, і за згодою представників області і правоохоронних органів щодо «Олімпу». І друге, ми офіційно звертаємося до Прикарпатського національного університету, що Івано-Франківська міська рада готова вести перемовини щодо купівлі спорткомплексу «Олімп» до комунальної власності міста Івано-Франківська. Андріан Волгін каже, згідно процедури створення комісії – це правильно. Щоправда, в її успіх не надто вірить. Якщо говорити реальні речі, які відбуваються вже на протязі 25 років, у нас взагалі в Україні в цілому, хочеш робити діло – створи комісію. Тому що зараз, ще 7 місяців тому було створено при президії обласної ради комісія, тоді тимчасово на рахунок того, щоб даний об'єкт пішов у комунальну власність. Раз ми зібралися, два рази зібралися. Припинити голодування депутат планує лише тоді, коли побачить реальні кроки щодо повернення спорткомплексу місту.